Тарифна таємниця. Чому уряд замовчує питання ціни на газ взимку і до яких цифр у платіжках треба готуватися? Ігри з прожитковим мінімумом. У який бік його хочуть перерахувати і як це вплине на пенсії та штрафи? Дитинство за парканом. Що штовхає дітей на втечу із сиротинця і що коїться за дверима дитячих будинків? Європейський прорив українських футболістів. Як вибороли путівку на Євро і хто потенційні суперники нашої збірної? Добрий вечір. Це подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. Головна фінансова битва року уже почалася. Депутати приступили до розгляду бюджету на наступний рік. Саме сьогодні відбулось перше читання документа. Поправок до нього вже кілька тисяч. Як же поділять трильйон державних гривень? Та про що ще сперечалися депутати? Давайте подивимось. П'ятниця у Верховній Раді. У залі, окрім нардепів, нарешті збираються міністри майже у повному складі. Парламент таки відновив традицію години запитань до уряду. І цікавить народних обранців одразу усе. Від формули Штайнмайера до соціальної підтримки українців. Від розведення військ на Донбасі до виплати заборгованості по зарплатах шахтарям. Що буде відведення війська, то в нас залишається 30 місць, яка гуляє в пресі, в засобах масової інформації. Чи це правда, чи це черговий фейк? Передумовою початку розведення сил засобів від лінії розмежування має бути підтвердження спеціальної моніторингової місії ОБСЄ відсутності порушення режиму не менше 7 діб. Наразі ця умова не виконується тою стороною. Та головна тема сьогодні – бюджет. Поки перше читання, але боротьба вже настільки енергійна, ніби остаточного рішення чекати недовго. Найбільш гострі, звісно, суперечки про збільшення соціальних виплат. Соціальні питання потребують такої великої кількості грошей, що не вистачить жодного бюджету, навіть якщо би ми його втричі збільшили, він не зможе забезпечити ту прірву, яка на сьогодні є між найбіднішими і найбагатшими. І тут питання вже до парламенту, і до нас, і до мене в тому числі. Як швидко скоротити таку прірву, коли найбагатші мають допомогти, напевно, найбіднішим в тій частині, що через законодавчі норми, через обмеження надприбутків надбагатих і допомогу тим, хто є найбіднішими. Наша фракція внесла 221 правку, які дають можливість підтримати і підвищити соціальний захист людей, підвищити зарплатню, зменшити виплати на силовиків. Тобто вся та ж позиція, яку ми відстоювали останні 5 років, коли ми не голосували жодного разу за бюджет, який будував поліцейську державу з бідним населенням, і, на жаль, сьогодні продовжується така ж тенденція. Тому ми не будемо голосувати за бюджет, якщо не будуть враховані наші правки. Поки що у проєкті бюджету загубилися навіть деякі передвиборчі обіцянки правлячої партії. Про це нагадують менші фракції. Але все одно зрозуміло, що у «Слузі народу» вистачить і власних голосів, щоб ухвалити головний фінансовий документ країни. От як у першому читанні 255 народних обранців «за». Майже всі вони – фракція правлячої партії. Ми подавали значну кількість поправок, в основному це стосувалося таких соціальних напрямків, як медицина, збільшення фінансування медицини, освіти, по оборонній сфері. Правки, наприклад, по медицині значну кількість врахували, ми дуже вдячні бюджетному комітеті, значну кількість поправок по освіті, на жаль, не були враховані, відповідно, поки що ми не бачимо значного збільшення фінансування освіти, але подивимося, що уряд подасть до другого читання. Бюджет уряду не дає відповіді на питання, як буде зростати економіка, як будуть забезпечуватися соціальні стандарти, як будуть зростати зарплати і пенсії. Абсолютно нічого цього не зрозуміло з цього бюджету. І друге, це знову зростають витрати на утримання державного апарату. Бюджетні витрати. Ми цього не сприймаємо, тому нами був запропонований альтернативний бюджет, в якому майже 280 мільярдів додаткових гривень було спрямовано на розвиток економіки, на збільшення зарплат, пенсій, стипендій, тобто на підтримку людей в складних умовах, які зараз сьогодні, на жаль, в нашій країні живуть люди. Ну, а головний скандал дня несподівано щодо земельного питання. Призначене на середину дня засідання аграрного комітету, на якому мали розглянути усі законопроекти про ринок землі, а їх вже більше 10, включно з урядовим, провели рано вранці.
Причому більшість зацікавлених політиків та журналістів навіть не знали, що розгляд питання переноситься. Було відмінено таке засідання, кулуарне і тайне засідання. И отдельно на следующей неделе пройдет заседание Аграрного комитета, где будет рассмотрен отдельно вопрос как урядового законопроекта по рынке земли, так и нашего альтернативного законопроекта оппозиционной платформы «За жизнь», где мы категорически выступаем против сегодня продажи земли и требуем продления моратория и проведения всеукраинского референдума. Після розголосу та обурення опозиційних політиків відбулись консультації голів фракцій зі спікером Дмитром Разумковим. Вирішили анулювати результати вранішнього засідання комітету та перенести розгляд законопроєктів про землю на наступний пленарний тиждень. А чи готові урядовці піти на поступки щодо суті земельної реформи, поки не зрозуміло. 75% наших співгромадян категорично не сприймають скасування мораторію, тобто продаж української землі. В умовах, коли країна бідна, ніколи не продають землю. Треба спочатку відновити економіку, збільшити зарплати, пенсії, дати людям доступ до банківських кредитів, щоб ті, хто працюють на землі, мали змогу теж її купити. А не просто прийдуть якісь там закордонні інвестори і скуплять за безцінок українські землі. Ми цього не сприймаємо. Треба спочатку, щоб країна була більш стабільною і більш заможною. Після того можна відкривати ринок. Ну і наостанок проголосували ще й питання про ГТС. Планують створити незалежного оператора газотранспортної системи України. За це питання агітували у Верховній Раді особисто прем'єр Гончарук та очільник Нафтогазу. І це було також поки що лише перше читання. Лариса Зубенко, Катерина Лисенко, Вадим Ривун, Євгеній Камінський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Давайте саме з земельної теми почнемо розмову з нашою гостею Іриною Верещук, депутаткою від «Слуги народу», а також представницею уряду у Верховній Раді. Пані Ірино, як завжди, ради вас бачити. Дякую, що знайшли час. Добрий вечір. Ну, скажіть, будь ласка, ну навіщо все ж таки знадобилося ось таке несподіване перенесення засідання аграрного комітету? Та який все ж таки законопроект про обіг земель все ж таки може підтримати парламент? Власне, почну відповідати з кінця. Рішення щодо проведення такого комітету визнано неправомірним. Спікер парламенту Разумков зібрав після обіду, власне, лідерів фракцій, де було прийнято рішення про проведення ще одного засідання комітету, яке відбудеться через тиждень, коли наші мажоритарники повернуться з округів. І, власне, з залученням громадськості, експертних кіл, знову ж таки буде внесено на розгляд законопроект, який подають наші депутати від фракції «Слуга народу» на чолі з паном Сольським, який очолює профільний комітет 2178-10, який, власне, є відмінним від того законопроекту, який був внесений Кабінетом міністрів України. Він дещо пом'якшує або, навпаки, стає більш ригористичним, наприклад, щодо іноземців. Угу. Іноземцям – зась. Ну, але ті іноземці, які але вже три роки, давайте говорити так, правду. Які три роки вже обробляли, мають право. Тобто це теж пані предмет Ірино, ви розумієте, дискусії. Що тут може бути, як на політичній карті України? Перед виборами активно скуповуються неробочі, нефункціонуючі політичні партії, які існують більше 5 років. Їм роблять ребрендинг, а потім продають тим силам, які хочуть йти на парламентські вибори, новоствореним. Чи не буде так і з обігом землі? Законодавці вважають, що таким запобіжником є 3 останніх роки, коли вони мають працювати, і це має бути доведено під час того, коли буде проводитись договір купівлі-продажу. Що дійсно ця фірма існувала не просто на папері, а 3 роки працювала, вирощувала, обробляла врожай. Платила податки, була офіційною, абсолютно білою і так далі. Ну, скажіть відверто, поступки, на які йде і уряд, і Верховна Рада, вони виникли після вуличних акцій протесту? Я вважаю, це не поступки, а правильні консенсуси. Так має бути. Це консенсус, бо, зрештою, ринок землі відкривається не для влади, а для суспільства, для тих людей, які чекають на відкриття ринку, але якісне відкриття і вчасне. Ну, тобто, голос народу був почутий. Так. Як ви вважаєте, це останні поступки, на які може піти влада? Ну, наприклад, чи можуть перенести запуск ринку землі? Ну, не з наступного року, а на більш віддалений термін. Можуть. Ми чули це з вуст президента Зеленського, коли він сказав, якщо суспільство готове не буде, ми не будемо відкривати ринок землі. Бюджет. Сьогодні почали його читання, так? Чим він, так, чи докорінно він відрізняється від бюджетів попередників, як говорив один із знавців української мови, прем'єр-міністр України? Вже лунає критика на адресу уряду, що, мовляв, і цей бюджет написаний ледь не під копірку, як у Гройсмана та Яценюка. Наскільки він відрізняється від попередніх?
Ви праві у тому, що він мало відрізняється, але є об'єктивний стан речей. Він сформований на макроекономічних показниках, які були затверджені у травні поточного року, а законодавство передбачає лише два рази формування таких макроекономічних показників – травень і кінець жовтня. Отже, друге читання бюджету уже на нових макроекономічних показниках покаже насправді, чим відрізняється бюджет Гончарука від бюджету Гройсмана. Ви вважаєте, що він буде сильно переписаний за цей час? Ні. Я не бачу попросту джерел доходу і не можу зараз оцінити, бо є присутня на багатьох нарадах, на комісіях, де Гончарук із міністрами шукає джерела, де можна було б збільшити доходи. А що робити з тими 2000 майже поправок, які вже підготували депутати? Це затягування часу, торги, чи хоч якась частина з них може бути врахована? А вже враховано, більше 700 враховано. Зрозуміло. А проголосувати в цілому коли вдасться? Я думаю, що до кінця листопада. Грудень, як завжди, під новорічну ялинку. Чи все ж таки цивілізовано там, за місяць хоча б до кінця сесії? Дуже сподіваюся на цивілізацію і еволюцію в цьому процесі. Але 2 листопада ми розглядаємо друге читання. Зрозуміло. Уряд, дуже коротко, уряд подав ще і до парламенту проєкт змін до бюджету цього року, поточно. Що там хочуть перекроїти, на користь чого? Можливо, на користь соціальних виплат? Власне, на користь соціальних виплат. І це, я вважаю, головне, це 1 мільярд для шахтарів, які мають бути виплачені як заборгованість по заробітній платі. Також йдеться про інвалідів, йдеться про чорнобильців. Це ті соціальні виплати, яких потребують на сьогодні. Я навіть скажу джерело. Пам'ятаєте, так званий був фонд Петра Порошенка, де були закладено 1 мільярд гривень на освітні програми і так далі. Він не використовувався, отже, 800 мільйонів. Тобто не так, як сьогодні критикували нас опозиційні фракції, а власне з того фонду, який не встигли. Так, їх не встигли освоїти. Це ті 800 мільйонів, які ми знайшли, а також це фонд з АПК. На жаль, кредити і інші програми не використовувались, і це 700 мільйонів з цього фонду. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук, одна зі слуг народу, а також представниця уряду у Верховній Раді, відповідала на мої питання. Ми з вами продовжимо програму, і ось які теми будемо обговорювати далі. Ігри з прожитковим мінімумом. У який бік його хочуть перерахувати і як це вплине на пенсії та штрафи? Дитинство за парканом. Що штовхає дітей на втечу із сиротинця і що коїться за дверима дитячих будинків? Європейський прорив українських футболістів. Як вибороли путівку на Євро і хто потенційні суперники нашої збірної? Продовжуємо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Добрий вечір. Нарешті з'явився у нас проект держбюджету на наступний рік. Як ви оцінюєте цей документ? Чи потрібно в ньому щось зміняти? Чи, можливо, він набагато кращий, ніж писали Гройсман та Яценюк? Ну, на самом деле, ідеальних бюджетів не буває, і завжди бюджети критикують. Но разниця в тому, що є определенні речі, яких в бюджеті допускати не можна. И вот то, что мы увидели в виде проекта бюджета на 2020 год, это в худшем виде повторяет все бюджеты предыдущих годов, когда шло увеличение выплат силовым структурам и уменьшение социальных выплат. И, в общем-то, этот бюджет не стал исключением. Когда на 34 миллиарда выплата увеличивается силовикам и чиновникам, административным органам, и в то же время практически с учетом инфляции официального уровня, на том же уровне остаются социальные выплаты. Как можно голосовать за бюджет, в котором 1763 минимальная пенсия? Ну, это вообще, сейчас же прожить на эту пенсию невозможно. И все вопросы и доводы наши к правительству, они остались, к сожалению, без ответа. Вот мы направили 221 поправку в бюджет, где показали, где можно взять деньги, и где можно потратить их для того, чтобы социально поддержать социально незащищенных людей. Которая, ну, инвалидов, чернобыльцев, многодетные семьи, матери-одиночек, увеличивать выплату на рождение детей. Вот из 221 правки приняли только одну, там, где мы предложили увеличить выплату на рождение детей. Раньше выплачивали по 40 тысяч за каждого ребенка, а сейчас будут выплачивать 100 тысяч за первого, 200 тысяч за второго и 400 тысяч за третьего ребенка. И вот это, пожалуй, все, на что пошло правительство по предложениям нашей фракции. Конечно, мы такой бюджет поддержать не можем. Мы будем бороться дальше за то, чтобы он был более справедливый, социальный, направленный для людей, а не для чиновников и силовиков. И вот в этом
как сейчас модно говорить, есть красная линия, которую нельзя переходить. Ігор Анатолійович, ну, будемо чесними, у монобільшості зараз така ситуація, що вона на вашу боротьбу може і не звертати увагу, як і на пропозиції інших фракцій щодо бюджетного процесу. Якщо цей бюджет буде ухвалений саме в такому вигляді, якої реакції суспільства можна чекати? Крайне негативно. Тому що і тарифи, і соціальні виплати. Вот если все обещания о том, что это будет уход от бедности, останутся на бумаге, а на деле люди получат то же, что получали предыдущие 5 лет, и из-за чего отправили на свалку историю предыдущую власть, то я думаю, что сегодняшней власти следует задуматься о судьбе своих предшественников, которые довели страну до плачевного состояния. Я думаю, что общество будет крайне негативная реакция, поскольку люди на себя ощутят всю несправедливость этого бюджета. Сегодня в Верховной Раде... И самое главное, что это можно поправить, просто надо сесть, спокойно поработать. Ну, от, як сьогодні, можливо, поправляли державний бюджет цього року, сьогодні його переглянули в Верховній Раді. До речі, ваша фракція підтримала таку ініціативу. Чому і що там докорінно змінилось? Да ми взагалі весь этот бардак сьогоднішній терпіли тільки із-за того, щоб... Был проведен вот этот закон по корректировке бюджета 2019, потому что там, при том, что там были сомнительные моменты, которых, в общем-то, еще предстоит разбираться, там была выплата зарплаты шахтерам. Люди 4 месяца не получают зарплату. Задолженность 1 300 000 000. Ну, слава богу, миллиард дают сейчас, в первом чтении проголосовали. Мы проголосовали за скороченную процедуру о том, чтобы подготовить ее ко второму чтению. Надеемся, что через неделю во вторник мы ее в целом примем, и люди получат зарплату. Потому что 4 месяца шахтеры сидят без зарплаты. Поэтому вот это мы, конечно, поддержим. Мы должны это поддержать. Это зарплата людей. Но вообще по угольной отрасли в бюджете 2020 мы направили предложение дать 2 миллиарда плюсом на восстановление шахт, на то, чтобы были обеспечены рабочие места там. И, к сожалению, опять-таки мы не получили вот ответной поддержки от правительства. Так, що там, розкажіть нам, будь ласка, що там за історія сьогодні трапилася з засіданням аграрного комітету, який все ж таки на засідання зібрався, потім його результати анулювали, що там коїться, який законопроект може бути підтриманий, ну і, власне, чого чекати фермерам, селянам від влади? Ну, це взагалі детективна історія, при тому, що для мене було удивительно, що вона оказалась детективна не тільки для глав фракції, які, в общем-то, виступили проти цього проекту закону, але й для самого спікера. Потому что когда начался скандал, он собрал глав фракции у себя в кабинете и выяснилось, что вместо 2:30, как было запланировано, комитет аграрный собрался в 8:40. За 8 минут, внимание, 8 минут ушло на принятие, а не утверждение комитетом самого чувствительного сегодня законопроекта, который ждет, ну, с ужасом, ожидают результатов селяне. 8 минут. То есть это просто какая-то действительно дикая ситуация. И, слава богу, хватило ума пойти на ее исправление, потому что мы бы заблокировали работу парламента, а из областей уже приехали бы люди, окружили кольцом Верховную Раду и не выпустили бы оттуда депутатов. Потому что вопрос земли сегодня самый чувствительный. И есть наш законопроект, без референдума никакие действия принимать нельзя. Поэтому действительно была дикая история, и слава богу, что сейчас пока есть понимание, что просто так это не протащишь под одеялом. Я думаю, що ми будемо боротися далі для того, щоб цього не случилося. Вирішили поки цей скандал загасити. Ну, інша гостра тема – сезон, але не менш гостріша з року в рік зараз на Україну наступає. Це опалювальний сезон. Судячи з цієї гри в мовчанку, яку веде Кабінет міністрів, влада загалом, зниження тарифів не буде, дай Бог, щоб не було ще й підвищення. Чи готова Україна на сьогоднішній день до опалювального сезону? І як переживуть люди ще одну зиму з нинішніми тарифами? Однозначно для людей буде розчаруванням, коли вони побачать, що тарифи не знижені, а к этому все йде. І навіть к повищенню тарифів йде. І по некоторим городам вже є інформація, що на 20-30% повищаються тарифи. Це безобразие. Но я рассчитываю, що вот уже в парламенті, в проєкті наш законопроект 11.22 по снижению стоимости газа уже есть в распорядке. Значит, я думаю, что он будет рассмотрен во вторник, через неделю, когда выйдет на работу парламент после работы с избирателями. И я рассчитываю, это будет, кстати, вот лакмусовая бумага, как проголосует правящая фракция
за этот законопроект. Потому что все шли в парламент с обещанием сделать жизнь лучше. И здесь мы даем конкретный рецепт. Причем это не популизм, это экономически рассчитанная стоимость газа. Это то, что называется здравым смыслом в этом отношении. И я посмотрю, как будут голосовать. Я очень надеюсь, что хватит ума проголосовать, и люди получат возможность пользоваться благами цивилизации, а не переходить на дрова, как прошлой зимы, когда у людей не было газа, они закрывали, потому что не в состоянии были платить. Я считаю, что тема тарифа, вот вопрос о том, как пережить зиму, это будет очень болезненный. И это будет тоже вот показатель отношения власти президента к тому, что он обещал, идя на выборы. Ну що ж, подивимось, з якими тарифами будемо зимувати цього року. Дякую вам за цю розмову. Спасибо. Юрій Бойко, співголова опозиційної платформи «За життя», відповідав на мої питання. Ну, говорили сьогодні у Верховній Раді переважно на фінансово-економічні теми, звичайно. Хоча профільних урядовців саме з цієї тематики у парламенті не було. Міністри фінансів та економіки разом з головою Нацбанку перебувають у США на щорічних зборах МВФ та Світового банку. Чи продовжать кредитори підтримувати Україну? Саме це головне питання на переговорах. А от якою є відповідь Заходу? Про це Дмитро Анопченко. Зараз найбільш активне і навіть бравурне місце вже на Білий Дім, і навіть не Конгрес, а так званий фінансовий квартал. Комплекс будівель, де розташовані штаб-квартири МВФ і Світового банку. Тишу міських вулиць тут постійно розривають сирени поліцейських машин, що супроводжують броньовані авто високих гостей. Тут запросто можна зустріти посадовців найвищого рівня. Ось, наприклад, просто на наших очах Стівен Мнучин, міністр фінансів США, під'їхав. Ну, серед учасників, присутність яких обов'язкова, провідні світові економісти і глави центробанків, без охорони, відкриті до спілкування і навіть до спільних фото та селфі. Станьте трохи правішою, щоб усі помістилися. Посмішка, скажіть «чіз». Вся ця загалом нетипова для Міжнародного валютного фонду відкритість пов'язана із традиційним осіннім самітом, коли делегації з усього світу обговорюють програми співпраці зі Світовим банком і умови отримання нових кредитів від МВФ. А в кулуарах і на численних зустрічах обговорюють, що чекає на світову економіку 2020-го. І прогнозів чекають переважно від нової керівниці Крісталіни Георгієвої, яка замінила знамениту Крістін Лагард. Для Георгієвої це перший саміт і перша прес-конференція у новому статусі. Директор-розпорядник фонду оприлюднює своє очікування. З її слів стає зрозуміло, нової фінансової кризи не буде. Ми станом на зараз прогнозуємо повільне зростання економіки в масштабах світу і в цьому році, і в наступному. 3% у 2019-му і 3,4% у 2020-му. Георгієва, 66-річна болгарська професорка, колишній єврокомісар і одна із топ-менеджерів Світового банку, презентує свій план – 5 кроків, де радить урядам проводити жорсткішу політику і серйозніше контролювати витрати. Для України її призначення в плюс, бо і ситуацію у Східній Європі вона знає, як ніхто, і ментально із нею буде простіше, адже пані Крісталіна точно знає, що таке криза, вона сама пережила її у 90-ті, коли в Болгарії її родина втратила майже все. Ну і після цієї прес-конференції у мене була можливість коротко переговорити із новою керівницею МВФ. Я запитав, який її меседж для України, адже Георгієва, як ніхто, добре розуміє саме українські реалії. І почув у відповідь слова про необхідність у першу чергу боротьби з корупцією, а ще послідовність у проведенні реформ. Але яких саме, чого хоче фонд, щоб розморозити програму кредитування? На закритих зустрічах тут, у штаб-квартирі МВФ, це зараз і обговорюють чиновники з нового українського уряду. Зокрема, глави Мінекономіки і Міністерства фінансів, і керівництво Нацбанку. Про що ж говорять? Глава НБУ зізнався пресі в кулуарах, що, цитую, питання Приватбанку на переговорах не стояло. Мовляв, націоналізація проведена, і його повернення законодавство не передбачає. За інформацією від членів української делегації, Україна хотіла почати з МВФ нову програму, розраховану на 3 роки, але точну суму кредиту поки не обговорювали. У самому ж фонді ситуацію коментують так.
Україна зараз досягла значного рівня макроекономічної стабільності, і критично важливо це зберегти. Ключові моменти для цього – модернізація Національного банку країни і забезпечення його повної незалежності. Вкрай необхідно, щоб так було. Що стосується привату, надважливо, аби держава продовжувала свої зусилля щодо зменшення втрат платників податків в процесі вирішення цього конфлікту. Чиновник каже, якщо цих умов дотримуватимуться, а ще проводитимуть реформи, зокрема земельну, то він в цілому оптимістично оцінює вірогідність початку нової програми для України. Зізнається, скільки Києву дадуть грошей, і досі навіть приблизних цифр немає. Місію фонду збираються повернути в Україну за кілька тижнів, щоб все це обговорити. За правилами фонду тут не коментують публічно деталі тих переговорів, які ще тривають, але неофіційно, не під запис. Керівництво МВФ каже, що чекає від України в першу чергу ясності в двох питаннях. Чітких гарантій незалежності Національного банку, про це пан Томпсон говорив коротко сьогодні, але в тому числі і обіцянок, що на кадрову політику НБУ ніхто впливати не спробує. Ну а по-друге, фонду потрібні прозорі гарантії, бажано на найвищому рівні, що гроші, які Київ отримує в кредит, будуть використані правильно. Тобто, грубо кажучи, у Вашингтоні хочуть бути впевнені, що їх не витратять не туди. Ще одна складність. Тут не до кінця розуміють, хто і за які питання в Україні відповідає. Тож переговори щодо українського питання триватимуть всю п'ятницю. Поки що у Вашингтоні тільки розпал дня. Але вони, звичайно ж, тільки невелика частина глобального порядку денного. Не сходить з язиків Брекзіт і його наслідки. У МВФ прогнозують серйозний удар по економіці Великої Британії. Ну а втрати для світу від торговельних воєн вже навіть відрахували. 2020-го збитки сягатимуть 700 мільярдів доларів. І це та ситуація, коли через конфлікт двох великих гравців, США та Китаю, програють усі. Тож, як прощатися із Лондоном і як помирити Трампа з китайцями – дві найбільш обговорювані теми. Тут, як у залах для перемовин, так і в кулуарах. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Подробиці тижня. Американське бюро телеканалу «Інтер». Отже, коли буде наступний транш та що конкретно вимагатиме МВФ від України в обмін на допомогу? Давайте спитаємо у Тараса Козака, економічного експерта, який добре знає настрої західних кредиторів. Пане Тарасе, я вас вітаю. Україна вже відносно давно живе без траншів від МВФ. Здається, останній був торік у грудні, якщо я не помиляюсь. А коли може бути наступний транш та скільки ми можемо протриматись без кредиту? Так, справді, останній кредит, кредитну угоду ми підписали в грудні 2018 року. Це була така короткострокова угода «стендбай» на період виборів в Україні, яка триває до кінця 2019 року. От вже повинна завершитися. І ми отримали всього-навсього один транш, перший транш в рамках цієї угоди. Більше ми не отримуємо, оскільки вже йде мова про нову угоду. Чи можемо ми далі вижити без коштів МВФ? Так, можемо. Насправді, кошти нам не потрібні. Золотовалютні резерви Нацбанку перевищують 20 мільярдів, біля 22 мільярдів доларів на сьогодні. Але нам потрібні сигнали зі сторони МВФ, що світова фінансова спільнота бачить успіхи України в реформуванні своєї економіки і підтримує це новою угодою, а також додатковими дешевими коштами. Деякі політики постійно пропонують відмовитись від співпраці з фондом. Навіть уже дражнять нову владу слугою МВФ, а не народу. Ну, чи б ви відповіли на такі закиди, чи справді наша держава здатна порвати з МВФ нарешті? Поки що ми не готові порвати з МВФ, тому що ті реформи, які йдуть досить непросто в Україні, фактично вони підганяються МВФ. Зокрема, угода в угоді буде, як було сказано паном Томпсоном, це керівником Європейського департаменту МВФ, повинна Україна економити кошти платників податків. Це такий натяк на ситуацію навколо Приватбанку, коли з одного боку Україна вже влила в цей банк 155 мільярдів гривень, а з іншого боку, минулі власники вимагають ще, чи то банк повернути, чи ще 2 мільярди доларів їм дати. Звісно, такі речі складно українцям коментувати, тому що справа зараз розглядається судом. І тому інші інвестори дивляться на позицію МВФ, щоб не аналізувати детальніше. Якщо МВФ проводить з Україною перемовини, якщо МВФ заключить з нами нову угоду і дасть перший транш, значить, дорога для інвесторів відкрита, значить, вони можуть сюди заходити і в Україні працювати, вкладати
вкладати свої кошти. Це те, що нам треба і необхідно. Без коштів західних інвесторів ми не можемо суттєво зростати наша економіка. Як сказав прем'єр, ми маємо протягом 5 наступних років зрости на 40% наша економіка. Так це абсолютно неможливо, якщо іноземні інвестори не будуть вкладати сюди кошти. Всередині країни цих грошей немає. Інвестиції – це зростання економіки, єдиний шлях. Пане Тарасе, ну тут логічно йти далі і запитатися, чи яка ціна цього траншу і можливої угоди. Можливого траншу і можливої угоди. Ну, з цього тижня в Вашингтоні продовжились переговори з МВФ про нову програму співпраці. Що там може бути записано у цей новий меморандум із фондом? Які вимоги? Чи буде МВФ наполягати на підвищенні тарифів, наприклад, або на якихось інших болісних соціально-економічних рішеннях? Як ви гадаєте? Справді, в Україні було кілька таких тез, що МВФ розірвав угоду з Україною, мовляв, виїхав з країни, не підписавши новий транш і так далі. Це не так. Як виявилося, сьогодні ми бачили ці коментарі, що Міжнародний валютний фонд задоволений співпраці з Україною, відзначив наші досягнення, а це не маленькі досягнення, це і, зокрема, декілька законів, які ми ухвалили, це і запуск антикорупційного суду, це і закон про спліт, і ще низка інших. Але, тим не менше, вимоги нові залишаються. Це структурні реформи, це боротьба з монополіями, боротьба з олігархами, це також ринок землі, це приватизація. Всі ці речі увійдуть в нову програму, безумовно. І що стосується тарифів, ну, позиція МВФ тут дуже проста, що українці повинні жити за своїми можливостями. І, відповідно, субсидії повинні отримувати тільки ті українці, які не можуть самі купляти, оплачувати тарифи. Відповідно, тарифи повинні бути теж ринковими, саме для того, щоб за рахунок заниження тарифів не заробляли найбагатші українці. Бо коли тарифи на газ, на тепло дешеві, то найбільше на цьому економлять найбагатші, а бідні не так багато економлять. Тому за ринок, відкритий ринок газу, за відкритий ринок землі, ну, як завжди, МВФ – це представник ринкової економіки, і тому вони наполягають, щоб Україна теж будувала у себе ринкову економіку. Зрозуміло, я дуже дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був економічний експерт Тарас Козак. Один із найгучніших корупційних скандалів за усі роки після Майдану про махінації в Укроборонпромі нарешті набув судової перспективи. Олега Гладковського, більше відомого українцям під красномовним прізвищем Свинарчук, напередодні затримали детективи НАБУ. Нагадаю, це колишній куратор української оборонки, друг та бізнес-партнер Петра Порошенка. Гладковському мають обирати запобіжний захід, і цілком можливо, що він доєднається у СІЗО до Сергія Пашинського та Юрія Гримчака, ще двох експосадовців, які вже перебувають під арештом. Отже, за що конкретно взяли Свинарчука та скільки років за ґратами йому світить? Усі подробиці далі в сюжеті Ірини Баглай. Прийде весна, саджати будемо. Промовисте передвиборне весняне гасло нинішньої влади, схоже, стає реальністю восени. Пашинський у СІЗО, Гладковський затриманий. На поки недоторканного Дубневича внесли подання. Та про все по порядку. Напередодні він хотів полетіти за кордон, але літак здійнявся без нього. Олег Гладковський – одіозний експосадовець, колишній заступник секретаря РНБО, а нині президент корпорації «Богдан». У четвер зранку прямував до аеропорту Бориспіль. Як пізніше запевнили у прес-службі корпорації, Гладковський тікати з країни не хотів. Прагнув потрапити лише в Брюссель на автовиставку. Та паспортний контроль він не здолав. Прикордонники його розвернули. А згодом уже детективи НАБУ затримали у ресторані під Києвом. Всі роблять, на жаль, ті продовжують робити ті фейки, які вже які робляться, на жаль, по відношенню до мене тривалий час. Які фейки? Ну, читайте, оце, що, про що говориться, це є повна дурниця. Так телефоном коментував своє затримання Гладковський нашим колегам із ТСН. А його син Ігор навіть оприлюднив версію, мовляв, батька затримали за портрет Путіна, викладений гільзами, який не був внесений в декларацію. Новина про затримання Олега Гладковського доходить і до парламенту. У провладній монобільшості вважають це логічним. А от в партії колишнього патрона Гладковського Петра Порошенка затримання вважають фейковою технологією. Стосуються вони, шановні колеги, шановні українці, формули Штайнмайєра, капітуляції і розведення військ. І якщо хтось думає, що цим шоу, цим фейком сьогодні
він відверне увагу українського суспільства від капітуляції, то він глибоко помиляє. Не заради формули Штайнмаєра і не через портрети з гільзами. У чому підозрюють Олега Гладковського, у четвер ввечері розповідає генеральний прокурор Руслан Рябошапка. Порушення антикорупційного законодавства – це неправдиве декларування. І друге – це порушення теж законодавства під час здійснення тендерних закупівель. І, власне, використання службового становища для того, щоб неправомірно впливати на результати цих тендерних закупівель, внаслідок чого була отримана неправомірна вигода. В тому числі інформація, яка була розкрита журналістами, використовувалася під час досудового розслідування. І сьогодні Олегу Гладковському висунули підозру офіційно. Перше – зловживання владою, друге – декларування недостовірної інформації. А в суботу у Вищому антикорупційному суді експосадовці обиратимуть запобіжний захід. Мало відоме загалу ім'я Олега Гладковського, справжнє прізвище якого Свинарчук, прогриміло у розпалі передвиборчих перегонів. Тоді заступника секретаря РНБО, одного з найближчих соратників Петра Порошенка, звинувачують у корупції на крові. Головний ньюзмейкер – журналіст Деніс Бігус. Програма «Наші гроші» оприлюднює шокуючі дані. Початок війни. Група молодиків вступає у змову з оборонними чиновниками. Вони скуповують військові запчастини у російських контрабандистів, а також по складах української армії. Накручують ціну у рази. І за змовою з державним концерном «Укроборонпром» продають на його заводи. За даними журналістів, замішані Олег Гладковський, його син Ігор та друзі. І ще ціла низка посадовців. Тодішня влада спочатку називає звинувачення фейком та політичними іграми. Це удар не по мені. Чому ж мені болісно? Що це удар не по мені, ви знаєте, це удар по президенту України. Та зрештою Олега Гладковського звільняють і починають розслідування. Однак лавину невдоволення вже не спинити. Гладковський-Свинарчук стає козирем у передвиборчій грі. І чорною міткою для тоді кандидата у президенти Петра Порошенка. Нікому не дозволю красти в армії. І ті, хто буде красти в армії, руки повідрубаю. Оце позиція президента. Тоді ще кандидат у президенти Володимир Зеленський згадує про Гладковського-Свинарчука ледь не в кожному зверненні до опонента. Відбудуться мої дебати з Порошенком, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Наприклад, коли почнуться посадки? Чому Свинарчуки не за ґратами? 8 місяців по тому з тим самим питанням журналісти звертаються вже до президента Зеленського. Цим питанням займаються правоохоронні органи. Скоро ви це почуєте. Побачити результат. У нас крайня точка зараз є. 1 листопада. Тож справа Гладковського для нинішньої влади така собі справа передвиборчої честі. Сергій Пашинський – колишній можновладець, один з найвпливовіших депутатів кількох скликань. Очільник парламентського комітету з питань національної безпеки. Його арешт став топ-новиною минулого тижня. 2 місяці в СІЗО без права внесення застави. Матеріали справи сфальшовані. Пашинському закидають низку злочинів, зокрема і причетність до оборонгейту. Та за грати його посадили за бутовуху. За те, що у новорічну ніч 2016-го на дорозі Київщини через сварку він із нагородної зброї підстрелив людину – В'ячеслава Хімікуса. Тоді ту справу спустили на гальмах та поховали, а нині реанімували. Пашинському закидають за подіяння тяжких тілесних ушкоджень. Я можу припустити, що ці кейси корупційні, де може мати до яких дотик Пашинський та його син, то вони будуть вже вдогонку до цієї побутової справи. Тому що цю побутову справу дуже легко було розслідувати. Ну, одна людина вистрілила в іншу. Та захист Сергія Пашинського не здається. Там подали апеляцію на запобіжний захід. Засідання суду відбулося сьогодні. Рішення однозначне. До зими Сергій Пашинський таки сидітиме у СІЗО. Їх називали королями декларацій. Десятки квартир та будинків, сотні земельних ділянок і мільйони гривень та доларів. Одні з найбагатших депутатів минулого скликання – одіозні і дуже непублічні брати Дубневичі – Богдан та Ярослав. Тоді ще 2017-го списки їхнього добра вражали. Усе зароблене непосильним трудом на залізниці. Дубневичам закидають таку бізнес-схему. Вони успішно продавали «Укрзалізниці», комплектуючи за завищеними цінами. При цьому Ярослав Дубневич очолював транспортний парламентський комітет. На цих виборах Богдан до ради не потрапив, а от Ярослав прийшов по мажоритарці на рідній Львівщині. Однак чи збереже свій мандат – питання. Бо напередодні генпрокурор Руслан Рябошапка звернувся до парламенту з поданням на притягнення політика до кримінальної відповідальності за привласнення та розтрату державного майна і зловживання службовим становищем. Тож далі буде.
Ірина Баглай, подробиці тижня, телеканал «Інтер». От щойно стало відомо, що засідання Вищого антикорупційного суду, на якому обиратимуть запобіжний захід Олегу Гладковському, відбудеться сьогодні. Що вирішить суд, чи відправить експосадовця під арешт, тільки не з'являться будь-які новини, ми одразу повідомимо у прямому ефірі. Цього тижня набув чинності закон, який значно збільшив оперативну незалежність НАБУ та Державного бюро розслідувань. Якщо раніше ці органи не мали права на прослушку та деякі інші види оперативної роботи і повинні були звертатися по допомогу до СБУ або МВС, тепер ця законодавча прогалина ліквідована. Відповідний закон ухвалила вже нова Верховна Рада. Чому це важливо? Раніше детективам НАБУ та слідчим ДБР доводилося бути вкрай обережними, звертаючись по допомогу до старих правоохоронних органів. Ну, приміром, щоб мимоволі не здати свої оперативні плани корупціонерам, які мають зв'язки у старій системі. Тепер НАБУ і ДБР почуватимуться вільніше, тож можна передбачити, що гучних корупційних справ у нашій країні ще побільше. Каталонці знову бунтують, і цього разу набагато жорсткіше, ніж раніше. На вулицях практично бої проти поліції та іспанських ультраправих. Протестувальники намагаються заблокувати дороги і аеропорт. Усе це через судові вироки прибічникам незалежності регіону від Іспанії. Влада просто не встигає рахувати збитки. Чим все це може закінчитись? Може і справді незалежністю? Тему продовжать мої колеги. Коктейлі Молотова, розбиті вітрини, рукопашні бої. У Каталонії знову вирують пристрасті. Так, вибухово каталонці реагують на тюремні вироки лідерам, які влаштували референдум за незалежність від Іспанії. Суд у цій справі тягнувся 2 роки. У понеділок Феміда оголосила вердикт сепаратистам. 100 років ув'язнення на всіх. На лаві підсудних 12 політиків. Найбільший термін отримав колишній заступник голови Генералітету Каталонії Оріол Джункерас – 13 років. Ці вироки – нехтування усіма засадами демократії та демонстрація осуду каталонського суспільства, адже усі засуджені були голосом народу, соціальними лідерами. Уряд Каталонії та я особисто не визнаємо рішення суду. Ми вважаємо їх несправедливим та антидемократичним. Верховний суд Іспанії утретє видав міжнародний ордер на арешт колишнього лідера автономії Карлоса Пучдемона, який після невдалого референдуму втік до Брюсселя. Сьогодні політик прийшов до бельгійської прокуратури, звідки його відпустили. Виявляється, ордер на арешт був написаний іспанською мовою, а в Бельгії такі документи не розглядають. Я прийшов до судді, і він відпустив мене без застави. Це початок процесу, внаслідок якого бельгійська юридична система вирішить, чи погоджує ордер на арешт. У Каталонії люди вимагають скасувати вироки політикам. Майже тиждень у регіоні не вщухають заворушення, і ознак затища немає. Тисячі людей від середи з усіх усюд стікаються в Барселону. У п'ятницю профспілки закликали усіх до загального страйку. У столиці активісти трощать вітрини, палять на вулиці сміття, блокують дороги. Люди щодня виходять на вулицю та зводять барикади. Нам необхідно діяти. Я вірю у право на самовизначення людей Каталонії. Тому й протестую. Утихомирити активістів намагається поліція. Місто перетворилося на зону бойових дій. Проти демонстрантів застосовують гумові кулі. У Барселоні до глибокої ночі не стихають постріли, сирени швидких і гуркіт вертольотів. На тижні активісти перекрили рух автомобільного та залізничного транспорту до головного аеропорту в Барселоні. Понад 100 рейсів довелося скасувати. Тисячі людей застрягли у терміналах. Аеропорт був зачинений, ніхто не міг ні вийти, ні зайти. Тому мені довелося заночувати тут. Неможливо було зарядити телефон, умитися, поїсти, випити води. Автомати з продажу їжі порожні, кафе теж не працювали. Ніч була жахливою, і я провела її в компанії тієї пані та чоловіка, який хворий і потребує інсуліну. Просто уявіть, яку жахливу ніч ми пережили. Я стомлена і виснажена. Влада Барселони не встигає рахувати збитки. Лише за 2 дні протестів місто зазнало шкоди на понад 1 мільйон євро. Сотні людей поранені, десятки затримані. Каталонські політики хоч і підтримують протести, від насильства відхрещуються. Мовляв, цей метод лише дискредитує рух за незалежність. А от центральна влада спрямувала у бунтівну Каталонію додаткові підрозділи поліції.
У Каталонії живуть мільйони людей, і вони мають право жити в мирі і безпеці, мають право на свої політичні ідеї. Це несумісно з поведінкою груп, які ставлять під загрозу спокій у своїх містах. Жоден лідер не може приховувати свою поразку за димом і полум'ям вогнищ. Невдалий референдум за незалежність Каталонії відбувся 2 роки тому. Попри жорстку відповідь Мадрида, місцева влада не полишає надії відокремити регіон. Ірина Іванова, подробиці тижня, телеканал Інтер. Європейський прорив українських футболістів. Як вибороли путівку на Євро? Та яких ще перемог очікувати? Про це у наступній частині нашої програми після реклами. Європейський прорив українських футболістів. Як вибороли путівку на Євро і хто потенційні суперники нашої збірної? Дитинство за парканом. Що штовхає дітей на втечу із сиротинця і що коїться за дверима дитячих будинків? Нова мода в харчуванні. Чи варта супер-їжа суперціни? І що то є? Вдалий маркетинговий хід чи панацея? Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Європейський прорив українських футболістів. Давно у нас в країні не відчувався такий переможний спортивний дух. Як вибороли путівку на Євро? Хто потенційні суперники нашої збірної? Та яких ще перемог очікувати? Про все це Богдан Вербицький. Україна на чемпіонаті Європи 2020. Цього тижня від футболу фанатіли всі, а наша перемога над Португалією з непереможним Роналду стала топ-новиною. Я був в шоці, я так хвилювався. За 3 тури до кінця відбору Україна – лідер групи. Та щоб вийти у фінальну частину, нам треба було спочатку обіграти Литву. Якщо ви навіть говорите 99,9, для мене це не так. Тому і це настроєння я передаю ребятам. Прежде всього, тому що у них є відповідальність перед болельщиками. Із литовцями українці зійшлися ось тут, на стадіоні в Харкові. І хоча суперник не надто сильний, вболівальники вірять у перемогу на матчі «Ажіотаж». Фани розтягують величезний банер завдовжки в 2 сектори і закликають збірну прийняти бій. Далі чи не головна несподіванка матчу – музична. Прикольний Дзідзю, відомий веселими попсовими піснями, забиває академічний вокальний гол. Українці від його співу у захваті. Футболісти заряджені на перемогу. А сам Дзідзю навіть готовий стати футбольним талісманом. Мене друзі запросили на арену Львів, і тоді був 5-0. Кажу, як так? Мотивація від фанів та фартовість Дзідзю роблять своє. Після фінального свистка на табло 2-0. Та це була лише розминка. Наш дьозбек, повний стадіон в Києві. Для нас це найважливіше. Хороший суперник, чемпіони Європи, чемпіони National League. Яка ще краще буде мотивація? Давайте, спокійненько зараз готуємося. А готуватися було до чого. Бій з португальцями – справа честі. Обидві збірні боролися за першу сходинку в групі. А це – можливість отримати легших суперників у фінальній частині. Та й сама дату матчу зобов'язувала. Поєдинок призначений на 14 жовтня – День захисника України. Для нас дуже важливий праздник, взагалі для всіх жителів України. Значить, з уваженням відносяться. З большим уваженням і з восхищенням ко всім захисникам нашої країни. Чемпіони Європи – переможці Ліги націй. Титуловані португальці прибули до Києва ще в суботу. Найбільша увага, звісно, прикута до нього. Фанати натовпом чекають на Кріштіану Роналду біля готелю. Журналісти засипають питаннями. Його зустрічали сотні людей в аеропорту, сотні людей біля стадіона. Чи робить Кріштіану Роналду будь-який матч особливим? Андрія Ніколаєвича теж в кожному аеропорту більше 100 людей зустрічає. Тому... А от для українських футболістів Роналду – це ще один привід пожартувати.
Як про таке рішення він зіграв в полях? Як ти оціниш? Він стояв під роздівалкою 30 хвилин. А мені все фотки з гіджабу. Я був в шоці, я так хвилювався, коли дізнався, що це Рональдо. Я був дуже радий, що я з ним виходив. Це Сашко. І після матчу з португальцями він теж знаменитість. Ось на цих фото він виходить на поле за руку із Криштіану. Я просто його взяв за руку і ми пішли. Ну він здався класно, такий в червоній спортивному костюмі. А ззаді у нього на футболці сімерка. Вийти на поле з Роналду для Сашка, як для мільйона хлопчиків усього світу, було заповітною мрією. Любов до футболу малому прищепив батько Сергій Цимбал, який загинув на фронті. 14-го року чоловік пішов на війну і не повернувся з Дебальцева. Тоді Сашку було лише 3. Ну, я його трохи пам'ятаю. Він схожий на мене. Він мені, коли я був ще малий, він мені грав на гітарі. У нас на вулиці була, типа, така, ну, така лісниця, яка вела до футболу. Ми залізали і злізали, ну, на поле. Він свою команду назвав «Промені». Як і батько, Сашко теж любить грати у футбол. Тільки не стояти на воротах, краще вже бігати, як Роналду. Я одного разу стояв на полі. У нас була фізкультура в школі. Я був на воротах, ну, я дуже довго там стояв. Так що мені подобається бігати. Та яким би зірковим не був Криштіану, вболівав малий Сашко, звісно, за жовто-синіх. Зрештою, як і майже 70 тисяч людей на Олімпійському. Ну, я побачив дуже багато людей, які взяли, ну, такі прапори, такі, ідули такими дудками. Перед початком матчу – символічна пісня. І вже з перших хвилин українці беруть м'яч під контроль і забивають гол. Поки іменитий суперник оговтується, українці забивають ще один. Тисячі вболівальників ревуть на трибунах, мільйони перед телевізорами. Португальців не рятує навіть рефері та пенальті. Результат 2-1. Святкують спочатку на полі, потім у роздягальні. Бомба вообще. Дякую всім за підтримку. Після матчу на хвилі емоцій автори перемоги виходять до журналістів. Дуже багато емоцій, я щаслив. Прежде всього хочу поблагодарити сьогодні всю Україну, город Київ за таку підтримку. Я думаю, сьогодні стадіон дав той імпульс футболістам. Коли останні 15 хвилин ми залишилися 10-ром, і при счеті 2-1, я побачив дійсно настоящих Львов. Тренер сказав, треба віддатись по максимуму кожному футболісту, і всі це робили на футбольному полі. Когось хватило не більше, когось трошки менше, як мене. Хочу привітати наших захисників, сьогодні великий праздник, це перемога для них, без них би не було цього матчу. А в цей час за межами стадіону. Але вона любила диско, а не рок-н-рокам он бася! Як вам Роналду? Таке собі, знаєте, нашій Миколенко його з'їв, як цибульку на сніданок. Далі наші хлопці мають зійтися на полі з сербами. Утім, результат матчу неважливий, бо українці вже забронювали за собою перше місце. Головне питання, як збірна виступить на Євро? Будуще у цієї команди є, тільки єдине, ще раз, задачі будемо ставити вже прямо перед Євро, коли будемо мати повну комплектацію команди, будемо знати,
ще ми їдемо туди. Жеребкування фінального етапу чемпіонату Європи відбудеться 30 листопада. У групу до українців може потрапити Німеччина або Голландія. Утім, точно це ще не ясно. Відомо лише, що українці точно не гратимуть проти росіян. Саме важливий час впереді. Богдан Вербицький, Олег Невідомський. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Цього тижня з'явилося стійке враження, що у чинній владі готові поставити крапку у намаганнях провести розведення сил на ділянці фронту біля Золотого та Петрівського. І хоча це одна з передумов для зустрічі у нормандському форматі, все ж обставини на Донбасі не дозволяють нашим військовим залишати свої позиції. Далі Руслан Смещук із передової. Росія стягує техніку та війська до лінії розмежування, аби почати наступ. Подібні новини та відео із колонами ворожої техніки з'являються регулярно. От і сьогодні заступник начальника Генштабу Олексій Таран заявив в інтерв'ю, Росія готується до широкомасштабної воєнної агресії по всій лінії кордону. А ще раніше в Кремлі заявили, там не можуть гарантувати відведення бойовиків. Відтак анонсоване розведення сил забуксувало, бо з окупованих територій постійно стріляють, причому, як повідомляють у штабі ООС, із забороненої важкої артилерії. Що відбувається на фронті? Чи змінилася тактика ворога? Чи готовий він скласти зброю? За відповідями, ми їдемо на передову. Авдіївська промзона на цьому тижні – це одне з найгарячіших місць на лінії фронту. Періодично тишу тут рвуть автоматні та кулеметні черги. Ходити тут треба дуже обережно, працюють ворожі снайпери. На позиції, винесені за промку, ми заходимо під кулеметні черги. Але це у розумінні оборонців Авдіївської промки ще тихо. Гранатомети АГС, з пластольника вуги кидають. Ну, а в основному стрілкотня, там рідко крупнокаліберні роботи. А по-разному буває. В основному вечором починає темніть, ділають прострілку. Теж, видать, переживають, щоб ніхто до них в гості не прийшов. Жорсткішою ситуація стає ближче до ночі, розповідають вояки. Ну, за цей тиждень ситуація так, слегка накальована. Днем нічого, а як тільки 8 вечора, так і до 6 ранку. То стрілкотня, то міни. Поки переходимо з позиції на позицію, супротивник починає обстрілювати сусідній укреп. От зараз ми чуємо постріли, що це може бути? Стрілкотня. Автомати, похоже. Да, стрілкове оружие. Просто по позиціям пытаються щось розібрати, пытаються там напугати, іноді ж вилазиш, що достроїш. На фронті завжди треба бути напоготові, а на промці і поготів. Лінія зіткнення тут дуже і дуже вузька, іноді може дійти до атаки ручними гранатами. Є свої плюси, артилерія менше працює, тому що може, соответственно, своїх зацепити. Так сказати, свої плюси і свої мінуси. Мінус в тому, що не успієш, так сказати, ну 100 метрів – це 15 секунд, 10 секунд, якщо нормально підготовлений чоловік пробіжати. Тож кожен метр ворожих укріплень під постійним наглядом. От бойниця в ТР-ку просматриваємо, а в основному от камера, чітко все видно. Ну і камеру дозволяєш, да, не виставлятися, так розумієш? Да, вже голову не висовувати, можна вести наблюдення спокійно. Там в холодне время зробити, так сказати, кружечку чаю і сидить, нести службу. Інша небезпека – снайпери. Зараз щотижня на фронті від їхніх підступних пострілів гинуть українські військові. Чути, то там, кажуть, ну по всій же бригаді общаємося, то там, говорять, снайпер стріляв, то там, того там за 200-ту. Ну, нам тьфу-тьфу поки, слава Богу, не попадалося. Військовий з позивним «Фараон» на собі відчув роботу ворожого снайпера, але йому пощастило. Мені теж раз було висить. Посмотреть тепловизор. Ну, я постоянно міняю його, просматриваю. І теж ж, тільки не встиг піднести, і тут снайпер десь з-під моста, мабуть. Ну, добре, що я встиг. Увидів тільки трасер.
Він, до речі, один із найстарших захисників промки. Йому 57. Вдома на нього чекає дружина, яка й досі не схвалює такий його вибір. Та ти здурів на старості літ, так. Ну, захотілося. Я у 14 років теж по контракту служив. На фронт фараон пішов услід за сином, той теж воював. А історія цієї сім'ї набагато трагічніша. Батько та дочка, які віддали життя за Україну. Цього тижня ворожий снайпер убив Ярославу Ніконенко. Вона пішла на війну за татом, який загинув 2015-го. Він воював в батальйоні «Айдар». Ярославі було 36, у неї залишилася дочка. А родичі жінки дізналися про те, що вона була на фронті, лише після її смерті. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Отже, що далі робитиме Володимир Зеленський для того, аби виконати свою головну передвиборчу обіцянку, а саме закінчити війну? Давайте спробуємо спрогнозувати разом із нашим гостем Олександром Мартиненком, генеральним директором агентства «Інтерфакс Україна» і дуже добре поінформованим фахівцем. Пане Олександре, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну, от ви вірите у цю зустріч у нормандському форматі на рівні лідерів держав? Відтак, це буде перша зустріч Путіна і Зеленського. На фоні того, що неможливо все ж таки розведення військ у Золотому та Петрівському. Ви знаєте, я вірю, тому що мені здається, що ця зустріч дуже нужна, потрібна Зеленському і Путіну. А Зеленському, тому що він просто хоче побачити Путіна перше. Він же з ним не зустрічався жодного разу. От, подивитись йому в очі і щось там побачити. І Путіну також. Йому Зеленський цікавий, як людина, як політик, як лідер держави. Тому що таких на його шляху ще не було. Тому зацікавленість взаємно є. Інша справа, що потрібен результат, як відомо. Да? Тобто будь-яка зустріч на рівні президентів має бути з якимось результатом. І ось зараз робота, яка буде йти найближчий місяць, це буде робота в пошуках можливого результату. Що це може бути? Зразу кажу, я скептик стосовно політичної частини Мінська, яка Росія намагається впровадити якомога швидше. І це помітно. Я так думаю, що це пов'язано і в тому числі з виборами Сполучених Штатів наступного році, тому що вони за цей рік, поки Трамп є, хочуть вирішити будь-всі питання, які у них стоять. Але мені здається, що саме на цій зустрічі це мало ймовірно. Ну, в принципі, якісь пункти політичного врегулювання ситуації на Донбасі можуть обговорюватися і чи можуть бути ухвалені? Ви знаєте, я думаю, що українська сторона приїде, я не знаю точно, але мені здається, що вона приїде перш за все з ідеями гуманітарними, соціальними і економічними. Тому що насправді це в інтересах людей, які живуть в Україні. Але ж ми здогадуємося, з якими питаннями прийде російська сторона. А російська сторона приїде з одним питанням, про яке вона говорить дуже давно. Саме про політичну частину. Ну, з цього приводу я хочу нагадати, що на останній мінській зустрічі трьохсторонньої групи українська сторона підняла питання взагалі існування ДНР, ЛНР, от, знаєте, да? А тут навіть дуже все просто, тому що якщо йти по букві Мінських угод, як говорить Росія, давайте йти по букві Мінських угод. Окей. Буква по Мінських угодах, як відомо, не існує ні ДНР, ні ЛНР. Там існують окремі райони Донецької і Луганської областей України. Це перший. Другий момент, на який звернули увагу фахівці в Україні, це якщо вибори пройдуть, оці по формулі Штайнмайєра і все інше, а вибори це місцеві. Не забуваємо, що в так званих ДНР ЛНР прийшли вибори вже голів республік, там рад. І може так статися, що прийдуть місцеві вибори, і це будуть місцеві вибори в рамках ДНР ЛНР. Як будуть рахувати з того боку. Це, звичайно, допустити неможливо. Тому мова йде про те, щоб вони чи зараз, чи безпосередньо перед виборами прийняли рішення, що ДНР, ЛНР не існує в природі. Існують окремі райони Донецької, Луганської областей. Це такий крок, я б сказав, асиметричний з українського боку. Ну, він, до речі, викликав таку майже шокову реакцію з того боку, тому що вони досі не розуміють, як до цього відноситися. Як далеко може зайти ця хвиля протестів проти намагань Зеленського вирішити ситуацію на Донбасі?
Це залежить від того, що потрібно владі дуже боятися. Ви знаєте, це залежить від того, що вони будуть робити, що будуть робити влада. Якщо мова буде йти, я вже сказав, про гуманітарні, економічні і соціальні питання, до речі, я маю на увазі... Про політику ж все одно буде говоритися, і все одно будуть невдоволені. Знаєте, я не дуже вірю, що ця влада піде на різкі кроки. Я маю на увазі там проведення виборів за півроку при існуючій владі в Донецьку і Луганську. Я в це не вірю. Я думаю, що будуть пошуки... Не виключаю, що знову буде повернення до ідеї міжнародної адміністрації. Пам'ятаєте, це було рік тому чи півтора року тому. Ідея міжнародної адміністрації, яка буде проводити вибори. Це можливо. Але ці всі масові акції, мітинги і прочі, і всі майдани, вічі на Майдані, вони, звичайно, це було застереження для влади, тому що там був, як ми розуміємо, і суб'єктивний фактор, тобто політичний, і реальний. Це були реальні люди, які дійсно воювали, які дійсно не розуміють, що робиться. Причому не в плані того, що нема комунікації. Я дуже люблю говорити, що нема комунікації з ними, їм не пояснили. Справа не в комунікаціях, справа в різних позиціях. Там позиція, ні шагу, ні кроку назад, і так далі. А компроміс дійсно передбачає якісь кроки. Безумовно, щоб не зашкодити суверенітету, але все ж таки якісь кроки назустріч. Тому я думаю, що українська делегація буде дуже обережна. Хоча теж з іншого боку не забуваємо, що в лавах цих мітингувальників були люди, яким просто не подобається Зеленський. Такі теж були. Теж треба враховувати. Які просто використовують Тут комплекс факторів. Вони різні. І ситуація дуже непроста. І потрібно бути вкрай обережними і Україні, і Зеленському. Ви знаєте, як при Порошенко приймалися закони про особливий статус і про амністію. Вони ж прийняті. Так. І насправді, як не дивно, Порошенка це було простіше зробити. А Зеленський обмежений оцією позицією. Зрозуміло. Знаєте, що ми ще з вами обговоримо? Обговоримо чергову порцію гучних, можна сказати, сенсаційних новин із Вашингтона. Піде у відставку міністр енергетики США Рік Перрі. Його також викликали на слухання до Конгресу щодо імпічменту. Для нашої країни це важливо. Тому що саме Перрі відповідав у адміністрації Дональда Трампа за українське питання. Та саме він перебував у прямому контакті з нашими посадовцями. Зокрема, Перрі очолював делегацію від Сполучених Штатів на інавгурації президента Зеленського. І хоча Трамп намагається пом'якшити ефект від цієї відставки, все одно зрозуміло, що з кожним тижнем тиск на його адміністрацію стає все потужнішим. І отут ми продовжуємо розмову з Олександром Мартиненком, гендиректором агентства «Інтерфакс Україна». Пане Олександре, наразі в Америці стільки згадок про Україну, скільки, пригадати важко, коли так багато про неї там згадували. Чесно кажучи, згадки і конотації не дуже приємні для України, не зі знаком плюс частіше, так? В Америці скандал все одно колись скінчиться, настане той день. Я помиляюсь, коли думаю, що оцей шлейф негативний про Україну залишиться набагато довше, ніж сам скандал про Трампа. І що нам з цим робити? Знаєте, я думаю, що якщо сприймати те, що відбувається в Сполучених Штатах, як футбол, де грають дві команди, то Україна – це м'яч. І насправді, це, на жаль, так. Да, ми завжди хотіли бути суб'єктом в політиці, в тому числі і в американській, але ми стали об'єктом вже давно, і тепер це просто підкреслено. Всі республіканські і демократи розуміють, що Україну використовують. Просто всі звинувачують протилежну сторону. І тому, як шлейф, безумовно, якийсь буде. Тому що ми для штатів країна третього світу. Таких країн багато, вони до них звикли. Що означає третій світ? Це корупція. Це нестійка влада, це нема таких моральних якихось таких стрижнів в політиці. І от тому можна їх спокійно використовувати. Так що авторитет у нас не додалося. Знаєте, так і хочеться сказати, можливо, це буде уроком гарним нашим політикам не грати у дорослі ігри, коли штанці не можна розуміти. Дякую вам за цю розмову. Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна», був моїм гостем. Ще раз вам за це дуже вдячний. Дякую.
Він приїхав з Америки до України і став, не дивуйтеся, президентом. Ну, а ще волонтером, екоактивістом та борцем із наркобізнесом. Наш Ігор Левинок познайомився із Девідом Пластером, пенсіонером зі Сполучених Штатів, який міцно осів у Києві і вже став місцевою знаменитістю. Сьогодні другий сюжет нашого серіалу про іноземців, які їдуть в Україну. Про дивака, який хоче зробити цей світ хоч трохи кращим. Американець Девід Пластер вперше приїхав в Україну як турист 8 років тому. Подорожував країною, спілкувався з людьми, знайомився з побутом українців і вирішив залишитися. Девід оселився в Києві на Борщагівці. І вже згодом тут він отримав поважне прізвисько – президент всієї Борщаги. Я Девід Пластер. Мені 36 років, народився у містечку Спрінгфілд. Це батьківщина популярних мультяшних героїв Сімпсонів. Девід має українське коріння, військовий пенсіонер, служив бойовим медиком в армії США, побував у багатьох гарячих точках, з 14-го як волонтер допомагає нашим військовим на Донбасі, возить їжу, медикаменти і навчає армійців англійської. Я щасливий. Я дуже щасливий. Я насолоджуюсь тим, що я роблю. А я люблю допомагати людям. Спільно з іншими волонтерами ми створили найкращу команду для забезпечення потреб українських добровольців на фронті. Україну Девід вважає своєю другою батьківщиною. Щоправда, живе тут на американську пенсію. Багато хто в мене питає: «Девіде, а коли ти будеш вдома?» Я дивлюсь на годинник і кажу: «За 10 хвилин». Таксисти часто пропонують відвезти в Бориспіль або в Жуляни, а я відповідаю: «Везіть мене на Борщагу, там мій дім». Життя в Україні для Девіда – суцільна боротьба, а в нетрях київської Борщагівки – це ще й боротьба за безпечне існування. Борітеся і ви бороде. Вам допомагаю, вам слава, вам зіла. Ну, і так далі. А хто це сказав, хто написав? Це був Андрій Шевченко, футболіст, так? Ні, це Тарас Григорович Шевченко. І Девід почав боротися насамперед із візуальним злом, рекламою наркотиків та сміттям. Особисто вам для чого це потрібно? Ну, майгатовний з краю. Я не хочу, що взагалі моє місто, де я живу, де я люблю, в мою страну, Україна, буде такий норм. Чому, ну, я думаю, багато людей теж думають, як я. Але вони просто не знають, де починають. Я просто скажу, що іди з нами. Щосуботи невгамовного американця можна побачити у нетрях житлових кварталів. Тут, у лабіринтах Борщаги, Девід почувається, немов риба у воді. Графіті з рекламою наркоманських порталів замальовує національними кольорами. Це дуже необхідно робити. Якщо у вас є навіть змога, я хочу сказати, що всі мешканці, які мають змогу, вони можуть замальовувати ці написи на своїх будинках. І так будемо допомагати один одному. Метамфетаміна, марихуана і теж був екстасі продаж. А де ви вже почистили? Та там? Добре. Ну, коли 60 гривна, і скільки напис я вже удалив. Ви звідки? Ви звідки? Борщага. Девід почав збирати однодумців через соцмережі. Українці відгукнулися. Волонтери власним коштом купують сміттєві пакети, балончики з фарбою. Так з'явилася Толока. Дякую вам велике. Якщо ви є питання, ну, будь ласка, йдіть до нашої групи на Фейсбуці, який на хост. Цей хост і там. Добавить лайки на страниці. І на Борщаківка теж время саме і наступну суботу. Люблю свою сенку, люблю свою піву, люблю свою Борщагу. Тепер мотив відомої пісеньки у виконанні Девіда звучить так. Я люблю свою сенку, люблю свою піву, люблю свою Борщагу. Активного американця у районі запримітили тамтешні пенсіонери. На хайпі українських виборів місцеві бабусі Девіду зробили пропозицію висувати свою кандидатуру на президента. Я за твою кандидатуру. А де? Три галочки поставлю. Три галочки поставлю, якщо ти вийдеш в кандидати. Я сказав, я не українець, я не можу бути. Після цього бабушка була як... Ох,
Але саму ідею Девід оцінив. Жартома розгорнув виборчу кампанію. В мережі з'явилися промо-ролики за чистоту довкілля. Я найду, накажу, і заставлю, все бросить пакет. Ми не бидло. Президент номер один клуб Боршага. Давид Небідлович. Боршага без бидла. Відтоді американець отримав титул президента всієї Борщаги. Комічна пародія, яку Девід використовує під час своїх акцій. На цьому відео президент удаваний звертається до президента справжнього. Добрий день, пан президент. Я Давид Пластер, президент Боршага. Боже нас президент. Сьогодні я буду під ваш носик закрасити наркоманській рекламі. Кого здесь, де люди кладуть наркотики 10 метрів із вашої двері. Я не хочу сам ділити. Це не моя територія. Я живу на Борщагівка. Але я проти вам прийти і хочу вам допомогти. Іди з нами, будь ласка. Знаменитий будинок з химерами за кілька метрів від офісу президента. На ньому не тільки нарконаписи. Тут, буквально під стінами, Девід знайшов закладки. Закладки з амфетаміна. Скільки? 4. Свою діяльність Девід продовжуватиме й надалі. Заснував громадську організацію. Співпрацює з поліцією та айтішниками. Блокує в інтернеті портали. Від ранку й до вечора американець заклопотаний. На особисте життя часу катма. Коли дівчата дізнаються, що я American Boy з Борщагівки, вони зазвичай кажуть, я не поїду з тобою. Утім, Девід певен, своє щастя він уже знайшов, тож їхати з України не збирається. Навпаки, колись хоче вирушити у віддалені українські села та реалізувати там низку своїх проєктів. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, Василь Синіцин, Василь Мановщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ягоди Годжі, чайні гриби, чія, кіноа та спіруліна. Напевне, кожен житель великого міста бачив ці чудернацькі назви на полицях супермаркетів чи на базарних прилавках. На екзотичні товари і ціна відповідна, бо усе це імпортний суперфуд. Іншими словами, максимально корисна їжа. Модно і дуже дорого. Тож наша Галина Якушко вирішила перевірити, чи справді вся ця харчова дивовижа така цілюща, чи це просто вдалий маркетинговий хід. І чи можна заморську екзотику замінити звичайними українськими продуктами? Подивіться самі. Тахіні. Чія, кіноа. Ягоди годжі. Що таке дивоїжа? Супер-пупер-фуд. На смак воно як калина. Схоже до материнського молока. Скільки коштує такий модний зараз суперфуд? Це просто було за ціною кокаїну. Чи варта супер-їжа супер-ціни? І що це таке? Просто вдалий маркетинговий хід? Чи справді панацея? Походу, кожен українець, він же є суперфудом. Сало. Сало, воно не має корисних кислот багато. Не можемо жати суперфудом. Тоді що, в принципі, пробували? Горіхи і зерна. Ну, соняшне гіли. Гарбуз. Суперфуд або ж супер-їжа – це харчі, які містять максимальну кількість корисних компонентів – білків, жирів, вуглеводів – на 100 грамів продукту. Диво-їжею вважають і звичні нам горіхи та соняшникове насіння, і екзотичні чія, кіноа, ягоди годжі або чай матча. Модні слова – там авокадо, мінімум, да, чія, кіноа. А насправді будь-який продукт в своїй сфері, якщо він володіє найбільшою кількістю вітамінів і мінералів, він може вважатися суперфудом. Кіноа серед круп вважається суперфудом, тому що серед усіх круп вона має найбільшу кількість вітамінів, мінералів, білків, ненасичених жирних кислот. Чія, там морінга, псиліум і різні продукти. Це от пожиток. Лукшина сорго чи сорго? Кіноа є біла, є червона кіноа. Кельп і спіруліна – це водорості. А ще кокосова паста, хельба, амарант, кінант і нут. Кухня Олени більше схожа на крамницю екзотичних товарів. Тут дивні харчі з усього світу. Водорості з Японії, сілі з Гімалаїв, горіхи з Бразилії. Звичним продуктам на полицях немає місця. На таке суперхарчування Олена перейшла поступово. І сім'ю на нього перевела чоловіка та дворічного сина. Спробувати диво їжу пропонує і нам. Конопляне що? Молоко. Для приготування такого молока Олена замочує конопляні зерна на ніч. Далі меле їх блендером, засипає в спеціальний мішечок, доливає воду і вичавлює молоко. Потім туди додає кокосову пасту, фрукти, зерна чія і виходить коктейль. Чи смачний, розповімо трохи згодом.
Давид не дуже для телебачення, звісно. Воно, щоб було смачно і корисно. І дорого, бо таке харчування в рази дорожче від звичного. Сім'я Олени витрачає на нього до 10 тисяч гривень на місяць. До прикладу, пів кілограма конопель – від 40 до 90 гривень. Чія – від 200. Кокосова паста – 2 сотні за 500 грамів. А все тому, що вся ця екзотика імпортна. Наприклад, паста кокосова з Польщі, але саме виробництво є в Філіппінах. Чія – це є аргентинське, різні є Перу, є Бразилія, суперфуди, є китайська спіруліна, хлорела з гуарана, теж в нас є Перу. А продають усе це будь-де. І в невеличких крамничках східних спецій, в супермаркетах, і, звісно, в інтернеті. Маркетологи кажуть, у суперфуду хороша реклама, здорове харчування зараз модно. Спочатку продавці заманюють обіцянками схуднути. Пан зауважила, як з кокосовою олією. Того року прям просто бум був. Придумується маркетолог, такий хід, як це все класно подати. Придумуються якісь слогани, на яких всі давлять. Це є щось супер вау, і за допомогою такого продукту ти зможеш схуднути. Може, місяця 3-6, зрозуміло стає, що це нічого не діє, але люди вже встигли це придбати. На сходення? Суперфуди? Ні. Я зараз поясню. Щоб схуднути, треба менше їсти, навіть такого корисного, як чія та кіноа. Хоча суперфуд справді має більше корисних компонентів, ніж звичні продукти. Тому для організму користь від заморських харчів буде. Приміром, чай матча – природний енергетик. Спіруліна містить багато йоду. Чія та кіноа – це білки та омега. Тож фактично це все натуральні бади. Чія, її дуже мало треба ж використовувати. Там, грубо кажучи, чайну ложечку – це забезпечує добову норму. А тунця треба з'їсти там хоча б 150 грам. А 150 грам тунця, там кілограм коштує 500 з лишнім гривень. Тим часом ми повертаємося до нашого експерименту. Тож чи смакує конопляне молоко? Там стоїте, мабуть, вже чекаєте. Так, я чекаю. Так. М'ясо так далі не годують. Такі, можливо, ні. Утім, за словами дієтолога, будь-який імпортний суперфуд можна замінити місцевими харчами. Ягоди-годжі, цибули або цитринами, чія авокадо з тунцем, кіноа, свіжими волоськими горіхами, а ще звичайна гречка або ляні зерна – теж корисні українські продукти, які коштують копійки. Працюйте над собою, харчуйтеся нормальними місцевими товарами і буде вам щастя. Галина Якушко, Геннадій Анікеєнко, Павло Лисенко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Суперфудів там точно немає. Натомість є пара шкарпеток на місяць та пальто раз у п'ятирічку. Український споживчий кошик та прожитковий мінімум – це фікції, абсолютно відірвані від реального життя. Але саме вони лежать в основі багатьох реальних бюджетних розрахунків. Зокрема, і проєкту державного кошторису на наступний рік. Чому ці найважливіші показники в Україні ледь дотягують до рівня фізичного виживання? І як ці соціальні величини формують в Європі? Розбиралися Олена Зоріна та Олена Абрамович. Без інтернету і жодних мобільних розмов зате з кавою і візитами до перукаря. Але не більше 6 разів на рік. 2 кілограми сала, 8 свинини і 9 ковбаси. Замість вершкового масла – маргарин, майже центнер картоплі і 24 кілограми цукру. Це те, що урядовці щороку закладають для українців у споживчому кошику. Якби українці жили на ті ціни, які нам рекомендує уряд, і на той споживчий кошик, який він розрахований, я думаю, ми були посередині. Всі красиві, підтягнуті та стрункі. На практиці, каже Анна із Кропивницького, все інакше. Вона мешкає з цивільним чоловіком в орендованій 2-кімнатній квартирі. Плата за житло і комуналку – найвагоміша стаття витрат у родині. Чимало грошей тягне машина та холодильник. Будь ласка, брокколі один. Один похід на ринок, як сьогодні, це не менше 100 гривень. Хоча сумка не важка. Там трохи овочів і фруктів. Брокколі, гриби, болгарський перець і банани. Живуть у родині, хоч і з середніми статками, але майже як вегетаріанці. Та все одно витрати на місяць більше, аніж розраховують урядовці. Ми на продукти витрачаємо близько 3 тисяч гривень. Це враховуючи те, що ми не вживаємо майже м'яса, не куштуємо хліба.
На одяг родина Анни витрачає те, що залишається. Речі я там купую чи через інтернет-магазини, чи ми їздимо там до іншого міста. Щомісяця щось купую собі на сезон. Це можуть бути там і шкарпетки, і білизна. У споживчому кошику купівля тих самих шкарпеток чи спідньої білизни – ціла подія, не кажучи вже про таку розкіш, як верхній одяг. На гардеробі українця у споживчому кошику добряче зекономили. Новий зимовий одяг раз на 3 роки, демісезонний раз у 5-річку. Сукня одна на 3,5 роки, штани раз на 4. І 10 пар шкарпеток для чоловіків та 6 пар колгот для жінок – те, що можна купувати собі раз на рік. Це вже не кажучи про речі глобальніші – люстру, диван, шафу чи ліжко – українці за розрахунками держави мають купувати раз на 250 століття. Раз у 10-річку – виделки з ложками і телевізор. Раз на 8 років – чайник. Не працює і не може працювати правильна машинка там 14 років. Я не дуже розумію, де можна знайти шкарпетки, які будуть там 4 місяці жити. В який спосіб новонароджений до 2 років може носити один той самий комбінезон? Споживчий кошик – це основна складова прожиткового мінімуму. Це величини, на основі яких розраховують соціальні параметри – пенсії, виплати. І український кошик, і споживчий мінімум називають мінімумом виживання. Бо навіть змагатися із сусідніми – Білоруссю чи Росією – ми ледве можемо. Деяких продуктів, навіть таких суттєвих, як м'ясо, молочні продукти, іноді закладена в Україні норма на 20-30% нижче, ніж у наших східних сусідів. Єдине, що ми більше споживаємо за товарами, послугами та продуктами, це лише цукор та цукровмісні продукти. Зараз прожитковий мінімум в Україні трохи більше 2000 гривень. Президент нещодавно обіцяв підвищення удвічі. Та в проєкті бюджету підвищення набагато скромніше – на 100 гривень у півроку. І це дуже відірвано від реалій. Пенсіонери вважають, що необхідно їм зараз мати 11,5 тисяч гривень. Люди, які працюють, рахували, що їм буде достатньо 19 300 гривень в середньому по нашій країні. Це і є фактично мінімальний прожитковий мінімум за принципом європейським. Споживчий кошик за всю історію України переглядали лише 2 рази, в останні 3 роки тому. Бо суди зобов'язали. Адвокат Станіслав Батрин, автор позовів, каже, щороку вимагають це від уряду, але марно. Ми отримали рішення про те, що в Україні розмір прожиткового мінімуму є незаконним. Споживчий кошик в Україні сформований неправильно і незаконно. Це означає, що ті набори продуктів харчування, непродовольчих товарів та послуг, які нам всім подаються як споживчий кошик, що вони також не мають під собою обґрунтування. Споживчий кошик приглядають щороку. У 2019-му додали 9 позицій. Це, наприклад, кулінарні книги, послуги дієтолога і навіть татуаж. Загалом же перелік величезний – до 800 позицій. Серед них – відпочинок на морі, в горах, комп'ютерні ігри і навіть доставка квітів. Формують європейці список залежно від тих товарів і послуг, якими населення користується найчастіше. У британців, приміром, у кошику ще квитки на футбол і послуги садівника. Німці пішли далі. Там не лише цифрова техніка, заняття у фітнес-клубах, а й пиво. У французів – вино. Походи у ресторани, поїздки на таксі та корм для домашніх улюбленців. В Якоба немає ні котів, ні собак, але на яку суму реально прожити в Бельгії, він знає добре. Переїхав сюди кілька років тому. Мешкає в містечку Льовен. Маленька охайна квартира, на столі квіти. Ми купуємо квіти десь 2 рази на місяць, але я не знаю, скільки вони коштують. Прожитковий мінімум тут 1000 євро. Мінімальна зарплата – 1,5. За них не купиш усе, що закладено в споживчий кошик, але бельгійські закони цього й не передбачають. Кошик у них для визначення інфляції та індексації зарплат. Було б складно прожити тут на таку суму. Вартість оренди житла дуже висока. У нас маленька квартира, ми майже стільки платимо лише за оренду. На оренду житла у бельгійців зазвичай йде до половини сімейного доходу. На харчування держава заклала в прожитковий мінімум приблизно 400 євро на сім'ю. Ця сума реальніша, каже Якоб. Ми купуємо продукти раз на тиждень у супермаркеті, і це зазвичай чек на 70-90 євро. У холодильнику
овочі, йогурти, сири – це те, що купують регулярно. Що рідше – це, мабуть, лосось чи якісь там різні види м'яса. Сім'ї, які не можуть дозволити собі м'ясо та рибу хоча б через день, ще й мають проблеми зі сплатою рахунків за житло та не володіють машиною, класифікуються у Бельгії як такі, що перебувають в особливо скрутному становищі. Таких тут 5%. За межею бідності 15% населення. Це одинаки з доходом менше 1100 євро та сім'ї з дітьми, які отримують до 2300 євро на місяць. Мова, звісно, не про Якова. Ми літаємо десь разів 9-10 на рік. Одна поїздка – це приблизно 100 євро на людину. Тому на авіаквитки йде щонайменше 1000 євро на рік. Авіаквитки, до речі, теж включені до бельгійського споживчого кошика. Цьогоріч удосконалили методику визначення вартості. Враховують акційну ціну за 2 місяці до подорожі, бо саме так планують поїздки більшість європейців. Аби споживчий кошик був максимально наближений до реальності, враховують і дані касових апаратів у магазинах, і історії онлайн-покупок, і соціальні опитування. Чому в європейців кошик настільки багатший за український? Експерти в Україні знизують плечима. Кажуть, певно, стабільності там більше. В нас зміни можуть бути так. Бац, плюс 30% зростання цін на продукти. Бац, мінус 20% падіння рівня життя. В них плюс 0,5, плюс 0,3. Адвокат Батрин готує черговий позов про перегляд базових складових бюджету прожиткового мінімуму і споживчого кошику. Має бути проведена в Україні науково-громадська експертиза. Кожен показник має бути обґрунтований. В Україні може бути, як в Європі. Варто лише підхід поміняти. Що якщо ми не виконуємо ці норми в будь-якому разі і не виконуємо вже років 15-20, для чого вони потрібні? Давайте тоді просто визначимо, якщо я є вегетаріанцем, для чого мені норма по м'ясу? Тому ми визначаємо лише загальну суму, яку людина повинна витратити на продукт. Додаємося до ще товари, послуги. Визначити реальну цифру і поступово до неї крокувати. Але чи підуть на це урядовці? У профільному міністерстві вже замислилися щодо реформування прожиткового мінімуму. Планують відв'язати від нього понад 150 виплат і фінансових показників, залишивши лише пенсію і допомогу малозабезпеченим. Та як це вплине на мінімальну кількість, там поки не уточнюють. Олена Зоріна, Олена Абрамович, Олена Бринза, Оксана Сергієнко, Геннадій Анікеєнко, Вадим Свиридонов і Володимир Кувакін. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». І знову до Верховної Ради. Встигли народні обранці цього тижня приділити увагу і телевізійній тематиці. Створили навіть спеціальну слідчу комісію. Планують розібратися у питаннях телевізійної власності. Принаймні, саме так кажуть. Детальніше у нашій довідці. Голосування відбулось у четвер. За 278 депутатів – більшість із фракції «Слуги народу». Офіційний мотив – вивчити обставини зміни власника у 3 українських телеканалів «112», «Ньюзван» та «ЗІК». Очолила комісію депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Колишня журналістка «1+1». ТСК має надати звіт не пізніше, ніж через 6 місяців. Проте в опозиції вже кажуть, що справжній мотив цього рішення – політичний тиск на відповідні телеканали. У влади сьогодні достатньо повноважень для здійснення слідчих дій. Зокрема, Служба безпеки України вже розслідує обставини придбання телеканалу «112 Україна». До чого ж тоді ця ТСК? У нас відповідь очевидна. Під виглядом начебто розслідування дотримання вимог законодавства під час зміни власників телеканалів намагається створити орган, який обслуговувати політичні інтереси команди президента. А ось так прокоментував ситуацію навколо створеної ТСК і телеканалів голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Совершенно понятно, що ця атака целенаправлена, але не було зрозуміло, чому в даній ситуації йде атака на канали, які фактично єдині у нас в країні проповідують мир. І канал 112, і Ньюзван, і ЗІК виступають за прекращення бойових дій і за мирне урегулювання на Донбасі. Власть демонстрирует свое участие в этом вопросе. Это ведь только угрозы, это репрессии, которые формируются сначала с решения Нацсовета, потом с заявлений политиков, потом путем создания Следственной комиссии. Это звенья одной цепи. Дитинство за парканом. Що штовхає дітей на втечу із сиротинця і що коїться за дверима дитячих будинків?
як хочуть реформувати систему інтернатів. Про це одразу після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Кожен десятий накладає на себе руки. Кожен п'ятий опиняється в тюрмі. Це страшна статистика доль вихованців українських дитбудинків та інтернатів. Адже для тисяч дітей ці заклади – справжнє пекло, де з них знущаються. А для тисяч дорослих – це годівниці, де заробляють мільйони на сиротах. Вся система інтернатівської освіти в Україні вкрай негуманна та застаріла, і з наступного року її реформуватимуть. Тож, що має змінитися і що відбувається за стінами сиротинців зараз? Феруза Бегматова далі. Можете, пожалуйста, мене госпіталізувати, пожалуйста. Пожалуйста. Запис цієї телефонної розмови та відео подій того дня ми отримали від активістки Зої Мельник. Із проханням викликати швидку їй зателефонувала вихованка Одеського дитячого центру соціальної реабілітації. Дівчина навмисно отруїлася миючим засобом, аби тільки її вивезли з притулку. Адміністрація закладу допомагати Мірі категорично відмовилася. Ми приїхали, добивались того, щоб скоро. І от цей момент, вийшли всі воспитателі, вибіжали к воротам, і всі стояли, ругались со мною. Ой, говорили, Мірі неплохо. У ці хвилини працівники центру Міру попередили, її вибрики не зійдуть їй з рук. І сказали, що зараз приїдуть спецотряд ОМОНовці, типу нам капець щось. Як тільки вона це проговорила, я поворачуюся, і одразу ж приїжджає машина охорони, охоронне агентство частне. Їхали чисто случайно. А, і все, хорошо, я поняла. І заїхали сюди, тому що ми кожен вечір заїжджаємо. Чим щодня займаються ці чоловіки у дитячому закладі, активісти Зої Мельник пояснюють вихованці. Можуть електрошокером ударити, дубинкою, можуть взяти пістолет, соль гаряча, можуть стрільнути. А от відповідь представниці центру дещо інша. Дітям просто нравилось з ними общатися, на різні теми. Центр реабілітації дітей при Одеській ОДА – заклад доволі одіозний. Раніше це був дитбудинок «Світанок», потім його переформатували в центр. То, по суті, там не змінилося нічого. Звідти часто тікають і скаржаться на знущання та побиття. Востаннє – менше 2 тижнів тому. Підлітки навіть відеозвернення записали. Це невиносимо, як це больно. Вимагати офіційних відповідей ми йдемо до директорки закладу Іщенко Інни. Хоча я зараз зовсім не готова, реально. Зайнята директорка спроваджує нас до юристки. Позиція цієї цілком передбачувана. Діти брешуть. Нас оговорюють. У нас знаходяться діти, які оказались в складних життєвих обстоятельствах. Це діти попадають із сім'ї, де вони бачили насилля, де їх били. І, може бути, це, знаєте, какое-то воспоминание их с детства, и просто они его сейчас рассказывают, то, что было это, переносят в это время. Заклик не вірити дітям – стандартний прийом представників дитячих закладів. Є в інтернатах, наприклад, деяких діти там, з 3-4 профілем, або просто з діагнозами якимись. І коли там, їх там поб'ють або там зґвалтують, то коли він скаже, я розкажу все, кому ти розкажеш, тобі все одно не повірять. І це факт, тому що на документах написано, що у тебе, наприклад, шизофренія. Скажуть, вона неміняємо, сама пішла і ударилась об стінку. І так часто, до речі, говорять. Це Ліна, і вона на щуток знає, про що говорить. Від мене батьки відмовилися на 4-й день після народження. Інтернати, сиротинці та центри реабілітації – це, по суті, закриті заклади, де діє принцип кругової поруки. І вивести на чисту воду злочинців, які знущаються з дітей, дуже складно. Бо в цій системі крутяться шалені гроші. Оцих більше ніж 700 інтернатних закладів коштує сьогодні країні майже 11 мільярдів гривень. Це і гроші державного бюджету, це і обласний бюджет, це і дотації, які надаються. І більшість із цих бюджетних грошей йде зовсім не на дітей. 85% цих грошей йде на приміщення і на персонал. Не на саму дитину. На утримання дитини йде всього 15%. Оце подяка за те, що я заступився за тих нещасних, долею ображених дітей, які за себе не можуть постояти. Пошматовані руки і ноги та шрами від вибухівки по всьому тілу. Дмитра Сідлярчука ледь не підірвали на розтяжці, просто на власному подвір'ї, коли він почав говорити вголос про жахи Снятинського дитячого будинку, в якому пропрацював більше 15 років. Їх закривали в клітку на цілу ніч. Перед кліткою ставилось відро
з білою речовиною. Як виявилось, це була хлорка. За словами Сідлячука, керівники сиротинця заробляли на всьому. Харчі, білизна, миючі засоби, за документами все найкраще, а по факту лише на подріб. Це є держава в державі, якій можна робити нічого і за це тобі нічого не буде. Це відмивання коштів, заставляти дітей жебракувати і забирати в них ці кошти. Благодійні кошти повинні так само бути обліковані, але вони ніколи не обліковані. Снятинський дитбудинок – це не виняток, а речі звичай в цій системі. До речі, після публічного розголосу закладом зацікавилися правоохоронці. Відкрили 3 кримінальні провадження, одне з яких за фактом смерті дитини. Однак сам дитбудинок зник. Юридично. Будинок-інтернат ліквідували, керівництво звільнили, а дітей перевели до інших закладів. Ось це мапа України, а це мапа інтернатів та дитбудинків. І майже кожен приховує свої, часто страшні таємниці. В цих закладах утримують десятки тисяч дітей. Лише вдумайтеся, нормально їх закінчити та інтегруватися у суспільство вдається лише одному із 10 вихованців. Шлях кожного 5-го веде до в'язниці або на вулицю. Чимало накладають на себе руки. Як би ти не покращував інтернатний заклад, дитині там краще не буде. Так, дитячий омбудсмен Микола Кулеба говорить про головний принцип реформи системи інтернатів. Попри таке загальне розуміння того, що це заклади для дітей-сиріт, в цих закладах насправді дітей-сиріт практично немає. Ці заклади шукають собі самі контингент. Тобто вони йдуть по селах, вони закликають неблагополучні родини віддавати їм дітей, тому що від контингенту залежить їх фінансування. Якщо не будуть направляти дітей, то вони змушені будуть закритися. У ході реформи будуть ліквідовані або трансформовані інтернати у центри реабілітації, де не передбачено цілодобове утримання вихованців. Загалом діти будуть повернуті в рідні сім'ї або влаштовані у різноманітні сімейні форми виховання. Дітей, які мають особливі освітні потреби, не мають бути відокремлені в інтернатні заклади. Планують зробити ставку на інклюзивну освіту, щоб навчання було доступним для всіх у звичайних школах, аби не відгороджувати цих дітей від світу інтернатівськими стінами. Якщо дитині потрібен логопед, давайте хай цей логопед працює і обслуговує там на цій території дітей. А так виявляється, що і в інтернаті його немає, бо це дорого, і за місцем проживання нема, а є купа дітей, яким потрібна ця послуга. Реформуватимуть систему інтернатів та дитбудинків за європейським стандартом. Та головне, аби не за українськими принципами, коли замість справжніх змін пропонують ширму або перейменування, як у випадку із Снятинським дитбудинком, який зник разом із дорослими секретами, або з інтернатом Світанок, який став центром реабілітації, але з якого все одно тікають діти через нущання. Фіруза Багматова, Андрій Анастасов, Жанна Дучак, подробиці тижня, телеканал «Інтер». На цьому все. До зустрічі наступного тижня.